Добрий день, в ефірі програми «СМС. Супермузичне спілкування». Говоримо про музику, творчість та тих, хто нам її дарує. Звичайно, що кінець весни, початок літа – це спекотна пора у нашому місті, адже відбувається безліч заходів, особливо фестивальне життя вирує. І про один з таких ми поговоримо сьогодні разом з нашими гостями, а саме про 35-й ювілейний фестиваль «Віртуози». Прошу вітати у нашій студії академічний інструментальний ансамбль «Високий замок», поруч мене Андрій Яцьків, а також разом з ними сьогодні за роялем відомий музикант, композитор Михайло Олійник. Добрий день! Доброго дня! Нагадую, ми в прямому ефірі, 298-7191, телефон нашої студії. Приєднуйтеся до розмови. Впродовж ефіру традиційно маємо для вас чимало розіграшів, подарунків, тож пильнуйте. Найперше вас вітаю з тим, що вже ось-ось відбудеться така гарна подія в нашому місті, і триватиме вона доволі такий тривалий період. Розкажіть, звичайно, підліця. Звичайно, так. Ми цього року маємо, як ви вже сказали, ювілейний міжнародний фестиваль музичного мистецтва. Це, власне, він проводиться в 35-й раз. Звичайно, є глибока історія, про це можна почитати. А ми розкажемо про цьогорічний фестиваль, який є справді насичений високою музикою. Відкривається фестиваль 20 травня і триватиме до 12 червня. І відбудеться ціла низка чудових концертів. Відкривається, значить, я вже сказав, 20 травня, 19.00, концертом оркестру Львівської філармонії, академічним оркестром. І солісткою буде Соломія Івахів, США, Україна. І закриття... Я так розумію, що це співпраця вже, по суті, міжнародний проєкт. Так, це, власне, є міжнародний фестиваль, власне, який і об'єднує музикантів всього світу. Маємо дуже гарних, чудових гостей. Кожен з колективів, які є у філармонії, це, як я вже сказав, академічний симфонічний оркестр Львівської філармонії, це симфонічний оркестр молодіжний, «Інсо», а також є «Віртуози Львова», є також камерний оркестр академії, Львівської музичної академії. Ну і, звичайно, «Високий замок» також бере цього року участь у цьому чудовому фестивалі. Мені цікаво, чи збільшилася кількість концертів, принаймні на ювілейний фестиваль, тому що завжди ювілей несе під собою якийсь більший масштаб, глобальніший, ширший. Ви знаєте, цього року немало концертів, власне, їх 17, враховуючи їх масштабність, то це велика кількість. Задіяно дуже багато, я вже сказав, артистів, які працюють у Львівській філармонії, маємо також чудових гостей. Тому я думаю, що цей 35-й фестиваль є таким вагомою віхою, власне, в житті музичного Львова. А якщо брати суб'єктивно для вас, який ви найбільше чекаєте концерт, окрім того, що ви теж презентуєте новий проєкт на цьому фестивалі? Ви знаєте, тут є багато, я може так трішечки про нього розкажу в загальному, потім розкажу, власне, що мені найцікавіше було б. Оркестр Львівської філармонії, власне, академічний симфонічний оркестр Львівської філармонії, він відкриває фестиваль, також в нього є чудовий ще один проект, такий струнний, можна сказати, там будуть брати участь скрипалі з Америки, Марко Комонько, власне, наш львівський, Назар Джурен також віолончеліст з Америки, і родом, звичайно, нашого славного Львова, та Йожеф Єрмінь. Це буде 3 червня, це так звана зустріч майстрів. Це, власне, Львівський симфонічний академічний оркестр. Молодіжний має дуже цікаві проекти в рамках Днів Америки у Львові. Там 28 травня Наталя Ковальова приїжджає, ми також знаємо цю гарну співачку. Також приїжджає В'ячеслав Грязнов, це 5 червня відбувається. І «Інсо» також закриває, тобто оркестр відкриває фестиваль і закриває фестиваль. «Скрипка в душі» називається концерт, 20 червня, 18.00 він відбудеться. Буде грати Марія Ткачик і Валерій Соколов. Дозвольте, візьму, от покажу, наскільки от виглядає масштабно ця афіша, тому що все-все-все в ній заповнено. Дізнатися більше, маєте можливість взяти такі буклети у філармонії, чи то переглянути на самому сайті, ознайомитися детальніше, тому що ефіру не вистачить, якщо ми про кожного музиканта, який ось тут в переліку є, будемо розповідати. Як би не було, кожен з учасників того чи іншого проекту є відомою особистістю, на той розрахований цей проект, тим
він і цікавий, і, власне, хочеться більше дізнатися і проект, який ви будете презентувати, та я пропоную презентувати його спочатку музично. Що нам подаруєте? Ми подаруємо, ми про нього пізніше поговоримо. Зараз ми заграємо для вас «Буре» і «Жигу» з віолончельної сюїти Баха, власне, в нашому аранжуванні. Прошу. Дякуємо за таку гарну композицію. Нагадую, 298-7191 – телефон нашої студії. Приєднуйтеся до розмови. Ну і обіцяла вам, що будуть сюрпризи, подарунки. Обов'язково про них і поговоримо. Сідайте ближче, розкажіть, куди ми маємо квитки. На ваш концерт, я так розумію. Йдеться про наш концерт. Ми, правда, не дограли ще Жиги, ми їх зараз дограємо. Обов'язково. Наш концерт відбуватиметься 26 травня о 19 годині. У Львівській обласній філармонії. Він носить назву «Високий замок. Антологія. Подорож часом». Маємо два квитки і традиційно будемо ставити запитання. Про що ми запитаємо? Наступного року ми матимемо ювілей. Є три відповіді. Так. 15 років, 20 років. 25 років. Хто має бажання потрапити на концерт, давайте правильну відповідь. Нагадую, телефон 298-7191. Допоки ви пригадуєте, чи то шукаєте, чи то набираєте номер, ми дослухаємо композицію.
Дякую. Дякую. Прошу, сідайте ближче. І хочеться більше таки дізнатися про програму вашу, яка вже незабаром відбудеться в нашому місті. І хтось ще й квитки отримає на цей гарний концерт. Ми так, оскільки не перший раз беремо участь у фестивалі «Віртуоз», а це буде наступним питанням, скільки разів ми вже збирали участь. Наші програми були різні, звичайно. Ми як колектив розпочали свою діяльність як інструментальний колектив. Власне, це було в рамках українсько-німецького проєкту співпраці з театром в Гьотінгені. І довший час ми функціонували як інструментальний колектив. З плином часу до нас доєднувалися різні солістки, з якими ми маємо чудові програми. Це і народні, і пісні, і романси, і ціла ретро-програма, наприклад, з солісткою Львівської філармонії Лілею Кострубою. Були також цікаві знахідки і резонансні проекти. Це і було і карпатське танго, пісні на слова Анатолія Косанатольського. Це ми тоді мали гарний проект. Автором ідеї був Орест Цимбала, який також був співаком в цьому проєкті. З нами співпрацювали і Оксана Муха, і Олеся Киричук. Це було в далекому 2011 році. Було і повстанське танго, також резонансний проект з Мартою Шпак з Києва, і також з Оресто Цимбалою. І декілька наступних проєктів також були з відомими солістами. І ми просто подумали, що гарно співпрацювати з приємними солістами, з гарними дівчатами. Єдине, що у цих проєктах ми більше виступаємо, як, скажімо, як акомпонуючий колектив, але маючи, звичайно, в своєму наборі таких чудових музикантів, ми хотіли, власне, на нашому проєкті, власне, 26 травня показати інструментальну музику. Тому називається проєкт так «Високий замок. Антологія. Подорож часом». Є у нас телефонний дзвінок. Добрий день. Алло. Доброго дня. Христос Воскрес. Воістину Воскрес. Я би хотів відповісти на запитання. Наскільки я пригадую, то восени 2017 вже буде 20-річчя колективу. Правильно. Так, поплескаємо відповідь. Правильно, ми вас вітаємо, маєте запрошення. Ну і маєте ще можливість чи то поставити запитання, чи то сказати побажання колективу. Ну, я бажаю лише продовжувати в такому професійному руслі. І, звичайно, як кажуть, відзнаний колектив у Львові і в Україні. Тому всіх благ, і Божого благословення, процвітання, нових благ літ. Дякую, дякую. Які твори увійшли і хто працював над аранжуванням? Цей процес ще не закінчився. Ага, тобто він триває. В музикантів це як в студентів. Творчість до самого останнього кінця. Тобто воно десь визріває, ці от речі. Наш концерт буде мати декілька таких, скажімо, блоків. Ми вже заграли частину нашого концерту, от, власне, «Бура і Жига». Це ми включили в нашу концертну програму класичну музику. Але, власне, вона вже є з певним таким авторським, композиторським опрацюванням. В нас буде, крім оцього, що ми заграли, ще буде також багато, декілька цікавих творів, власне, Йоганна Себастьяна Баха. І один з них ми також ще і сьогодні для вас заграємо. Це буде домінорна прелюдія з першого тому «Добре темперованого клавіру». Власне, аранжування зробив наш композитор, аранжувальник Михайло Олійник. Власне, з Михайлом ми обов'язково зараз ще поговоримо впродовж ефіру. Хочу трішки потримати інтригу, тож пропоную ще зараз поставити запитання і розіграти ще два квиточки на ваш концерт. Так, оскільки ми не вперше вже на фестивалі «Віртуози», тому питання, а скільки разів ми виступали на цьому фестивалі? Відповіді, знову ж таки, є три. Три рази, чотири рази. Тобто так, я некоректно ставлю. Це наш виступ буде третій, четвертий чи п'ятий раз. 298-7191, телефон нашої студії. Ми традиційно слухаємо гарну композицію. Що це буде? Це буде домінорна прелюдія Йоганна Себастьяна Баха. Хорошо. Thank you.
Дякуємо за такий гарний твір. Ну і послухали ми вже разом ваш колектив із Михайлом. Михайле, розкажи більше про вашу співпрацю, з чого вона розпочалася, як зав'язалася, з якого твору, чи пам'ятаєш? Пам'ятаю, звичайно. Напевно, це був 2014 рік. Так? І наш перший твір, який ми зробили разом, це була пісня «Мама не плач», аранжування до якої зробив Андрій Яцьків. От, і після того ми дуже тісно співпрацюємо. Відіграли багато концертів, які в Україні, так і за кордоном. Зараз ми спільно робимо для віртуозів фестивалю твори. Бах буде теж звучати. Напевно, розкажу про Баха, оскільки він прозвучав зараз. Було дуже цікаво саме втілити музику Баха в такому складі незвичному, так? Бо в нас тоді і автентичні інструменти. І ми це зробили ще для проєкту «Бах-маратон» міжнародного фестивалю, який був минулого року. Тому саме колористика з цього колективу «Високий замок», вона дуже багата. Тому всі ідеї, які в нас з'являються, ми стараємося втілювати. Це таке велике поле для експерименту. Ми експериментуємо як із класичною музикою, так з етнічною, з джазовою. Сьогодні буде звучати і джазова музика. То, напевно, не просто так, тому що в нас вже один фестиваль джазовий відбув. Чекаємо наступний джазовий фестиваль, і поміж тим у класичній музиці теж нотки джазові теж будуть. Звичайно, тому що це світова музика. Ми стараємося показати максимально яскраві програми. До речі, в концерті буде ще звучати музика такого етнічного характеру. Ми зараз якраз в студії працюємо над записами. А тобто буде і CD, я так кажу? Паралельно так, будуть деякі записані твори, які ми зараз робимо. Хочу просто ще розказати, що робимо таку автентичну композицію. Вона стосується Лесі Українки. Є твір «Лісова пісня». І Леся Українка в цьому творі додала такі мелодії Поліського краю. І ми зараз над ними дуже багато працюємо. І на нашому концерті в рамках фестивалю цей твір прозвучить. Пан Андрій Яцьків сказав, що активно співпрацювали з вокалістками. Так. Дуже люблять співпрацювати з вокалістками, але цього разу буде інструментальна музика і композитор, так? Так. Ну, але вже це жарти жартами, але вже чимало часу працюєте разом. Цікаво почути, ви сказали, за кордоном були, так? Ваші враження звідти, як приймають музику, які програми туди везли? Тому що програм і у тебе, і в команди дуже багато. Ну, по-перше, колектив він дуже гнучкий в плані музики, подачі. Тобто це музика від бароко до там, ну, кажу, джазового якогось естрадного варіанту. Поляки, оскільки ми були в Польщі, нас дуже добре сприймають. Ми, здається, з тенор Бельканто з таким проєктом відомим вже в Європі їздили. У нас була серія концертів. Для цього проєкту ми робили аранжування теж. Тому багато було відгуків як і в газетах, так і в інтернет-ресурсах про ці концерти. Ще якщо говорити про фестивальне життя, розумію, можна наводити паралелі так стосовно фестивалів Європи. Ви теж неодноразово туди їздили. Цікаво, що цікавого перейняли від них? Плюси, які би хотіли ще додавати, покращувати наші фестивалі? Хоча наші фестивалі теж на достойному, престижному рівні. Це питання до обох, зрештою. Так, по фестивалях дійсно ми їздилися і поза кордоном були гарні концерти. Ви знаєте, ми в питанні організації фестивалів, здається, перейняли вже багато чого від них. І оцей, власне, 35-й фестиваль за своєю насиченістю, я вам скажу, не поступається тим фестивалям, який відбувається за кордоном. Ну і не забуваємо про те, що фестивалі – це не тільки прийти послухати музику, не тільки показати свою програму, а, власне, і є спілкування. В принципі, суть тих фестивалів. І дуже приємно, що відбуваються заходи, окрім фестивальних, ще розмови з композиторами, зустрічі, так? Це кожного року додає можливість і меломанам поспілкуватися, зрозуміти глибше суть музики, і між собою музикантам. Чи за ці роки відкрили для себе імена, з якими би хотіли попрацювати? Ви знаєте, насправді у світі
музики стільки прекрасних є стилів, що люблячи один, скажімо, розуміючи один, ти торкаєшся іншого, і розумієш, що це також величина і глибина. Наприклад, я сам по природі такий, скажімо так, класик, можна сказати. Більше мене зв'язувало з класичною музикою. Потім познайомився з народною через етнографічні інструменти. Зараз завдяки Михайлові так глибше ми пірнаємо в джаз. Я розумію, що музика – це насправді мова звуків, яку, ну, нереально все охопити. Це просто радість, коли ми можемо так музикувати, спілкуватися. І щодо того, яке би я мав уподобання, ну, тяжко сказати. Я вже починаю любити всю музику. Тобто, я так розумію, на ювілейному концерті можна почути буде величезний спектр музики, і це такий буде марафон невеличкий, так, так в 4 години. Якщо говорити про наш концерт, власне, ця назва така середина антології, це означає, що ми трошечки візьмемо так ретроспективно деякі твори, які вже в нас давно в програмі, ми їх трошки обновили. Це такого народного спрямування будуть, власне, джазові композиції і будуть обробки класичної музики, буде і модернова музика звучати, сучасних композиторів, власне, Михайла Олійника, Олександра Божика, Анатолія Кіріяка, власне, і авторська музика буде, бо ці мелодії, які ми маємо зараз з лісової пісні, про яку вже, власне, Михайло розказував, вони проходять, власне, таку насичену обробку стильову, я б сказав так. Тобто мелодія залишається мелодією, тим носієм, скажімо так, мелодичного малюнку, але вона настільки модернізується, що стає цікавою, мабуть, не тільки для пошуковувачів автентичного фольклору, а також для меломанів-джазменів. Михайло, твої відкриття. Для мене Львів – це місто фестивалів. З фестивалів не тільки музичних, а різних літературних, мистецьких. А я думаю, що найважливіше – це те, що те середовище музичне, яке є в Україні, коли є міжнародний фестиваль, він привозить якісь новинки. І люди в нас можуть це все аналізувати, переймати традиції, приходити на майстер-класи, збагачується від цього культура. В першу чергу, ще в такий час важливо, що ці фестивалі відбуваються, бо багато зірок, називаємо їх так, навіть той самий «Альфа-джаз», учасники, які приїжджають, вони в шоці від того, що є наша держава, що є таке місто Львів. Вони для себе це по-новому бачать, відкривають. І якимось чином це впливає на імідж нашої держави. Мені здається, що це чудово. А нам приємно, що ви сьогодні разом з нами і хочемо слухати вашої музики наживо. Що подаруєте? Зараз прозвучить «Веснянка» Михайла Олійника. Слухаємо.
один телефон нашої студії, маєте можливість послухати ці гарні композиції, не тільки ці, а величезну програму наживо, прийти на концерт, адже маємо ще два квитки, нагадуємо, запитання. А запитання в нас запитання було? Запитання звучить так. 26 травня Високий замок має свій сольний проект на фестивалі «Віртуоза». Він виступатиме втретє, чи вже в четверте, чи в п'яте. 298-7191 – телефон нашої студії. Якщо навіть і не знаєте, маєте можливість відгадати і потрапити на цей гарний концерт. Дякую за таку гарну композицію. Михайло, хотіла дізнатися, над чим ти ще працюєш? Тому що розумієш, що музиканти-композитори – це люди, які не тільки в межах одного проєкту себе реалізують, а в багатьох і сольно, і співпрацюючи з кимось. В першу чергу я пишу багато музики і роблю аранжування. Співпрацюю з виконавцями різними, з різних куточків України. Є навіть за кордоні якісь люди з Канади, з Німеччини, з В'єтнаму, до речі. Wow. Зараз вийде нова пісня з вокалістом з В'єтнаму, який живе у Львові вже 5 років. Почав писати українською мовою пісні. Я йому допомагаю в цьому. Хочу літом почати роботу над записом альбому джазового. Композиція «Веснянка», яку ми тільки що виконали, вона війде в цей альбом. Тому в мене дуже насичений графік, дуже багато ідей. Є музиканти, з якими можна це все втілювати, тому зараз такий дуже плідний час. А стосовно джазового альбому, це будуть обробки українських композицій народних, чи там будуть і твої авторські композиції джазові? Ну, я взагалі вважаю, що етнічна течія джазу, це в Україні повинна бути вона якби в першу чергу, тому що джаз – це універсальна мова, і якщо зараз прикласти зусиль, і десь, щоб ця течія саме українського джазу, етно-джазу, вона розвивалася, то це буде візитною карточкою українських музикантів. Тому я стараюсь робити авторську музику, будуть деякі народні пісні в обробках автентичні. Це все дуже колоритно звучить, тому така насичена буде робота. То чекаємо від тебе альбому, а стосовно ювілею колективу «Високий замок» теж дуже цікаво. Чи вже беретеся помаленьку за роботу, то так здається. Рік пробігає дуже-дуже швидко, а визначитися, хто буде з вами, як це буде виглядати, скільки буде тривати, в якому форматі. Це доволі складне питання. Так, це складне питання. Ну, очевидно, що ми вже не будемо такі самозамкнені, і все-таки з нами будуть наші солісти, яких ми любимо. Солістки. І солістки також. Солісти і солістки, звичайно. Ми так здалека думаємо, ну, це ще далі плани. Тобто, це буде щось абсолютно нове, чи це буде щось вибране з того, що напрацювали за так багато років? Ми би хотіли зробити і багато нового. Власне, Михайло розказує про свої плани, власне, вони частково йдуть паралельно з нашими. Тобто, оскільки Михайло Олійник є член нашого колективу, то, очевидно, це є такий, знаєте, гарний тепловоз, який тягне, власне, джазову гілку нашої програми. Він в тому плані молодець, має маса ідей і ініціативний. Так що тут є надія, що тих багато ідей все-таки втіляться. Мені цікаво за цей час. Знаєте, музиканти – це люди, які працюють, не зупиняються. І в один прекрасний момент, коли ставиш запитання, а як змінився колектив за 20 років, так всі одразу… Що сказати? Тобто, потрібен аналіз, знову ж таки, робити ретроспекцію туди. Але те, що спадає перше на думку. Як ви змінилися? Як ми змінилися? Знаєте, ми, здобувши нове, не забули старе. Знаєте, є питання заперечення, як це ще Гегель це все розказував в свій час. Ми старого не заперечуємо, ми стараємося його зберегти, можливо, трошки трансформувати, можливо, модернізувати. І йти вперед, не заперечуючи старого, а додаючи щось нове і свіже в наш репертуар, в нашу музику. Власне, як невеличкий штрих, ми зараз якраз дійсно щільно готуємося не тільки до концерту 26 травня. У нас є зараз запрошення від першого національного каналу на запис
в передачі «Folk Music», куди ми веземо три композиції, то, власне, і ще це також забирає багато студійного часу. Ну, і попри те, що, я думаю, виступів теж чимало, тому що і День міста був, і нитка концертів, яка відбувалася по місту. Чи брали участь? Чи займалися все ж таки підготовкою? Зараз ми трішечки сконцентрувалися на нашому проєкті і на підготовці до «Folk Music», тому що ми зараз веземо не одну річ, як це... Ми, скажімо, минулий раз, а тут є пропозиція записати зразу три. Це досить об'ємна робота, власне, і студійна. Добре. Тоді продовжуємо таку гарну підготовку до того музичного у нашій програмі. Що це буде? Що подарує? Я думаю, ми зараз заграємо для вас таку романтичну мелодію, яка називається «Сільвія». Автор Анатолій Кіріак. Слухаємо. Thank you.
за таку гарну композицію. Нагадую, 298-7191 телефон нашої студії. Приєднуйтесь до розмови. Нагадую, є ще в нас два квитки на концерт Високого замку. Запитання було, скільки разів брав Високий замок участь у фестивалі віртуозів? Скільки? Три варіанти? 26 травня ми будемо брати участь у третє, у четверте і у п'яте. Отож, 298-7191 телефон нашої студії. Ще раз повертаю вам весь спектр тих концертів, які охопите, тому що ще хотіла зачепити таку тему, як підготовка до фестивалю. Це теж дуже важливий аспект і момент, тому що це є величезна кількість людей з різних країн, багато музикантів. Як вдається поєднувати, запрошувати і це все вміщати в ці три тижні? Тому що я розумію, що кожен музикант має певні свої графіки і не завжди вдасться, навіть якщо і музикант хоче, і фестиваль організатори хочуть потрапити на ту чи іншу дату з концертом до Львова. Та, за скільки часу він готується? Цей фестиваль вже почав готуватися ще з листопада минулого року, бо справді кожна людина, кожен музикант, кожна творча особистість має свій такий, знаєте, графік концертів, графік натхнень, умовно. Тому, звичайно, такі речі робляться заздалегідь. Публіка, яка приходить, власне, на концерт, вона вже бачить результат роботи дуже багатьох, скажімо так, служб. Вони приходять дивитися, власне, на той бутончик, на ту квіточку. А, той пазл, який склали організатори. Який склався, так. Бо справді це організація власне такого масштабного фестивалю, це є справа дуже нелегка. Я не кажу вже про проведення, власне, організація, планування, узгодження. На це, звичайно, йде багато часу і все це непросто. Але тим більша радість у організаторів, коли все вдається. Є в нас телефонний дзвінок. Добрий день, алло. Моя дружина сказала, що п'ятий раз. Ми дякуємо вашій дружині. Ми, можливо, на наступний рік п'яте і візьмемо участь. Добре, то кажуть, знаєте, послухайте дружину і зробіть навпаки, маєте можливість ще свою відповідати. Ну, а я кажу четвертий. Знаєте, маєте рацію. Так, привітаємо. Бачите, добре, що ви ремарку зробили, що то дружина сказала. Ми вас вітаємо. З цим концертом, чи відвідуєте фестиваль, який організовується? Відвідуємо. А що запам'яталося з останніх фестивалів, концертів? Які імена? Які програми? Оксана Муха. Ми дивилися виступ її. А філармонію часто відвідуєте? Прошу? Філармонію часто відвідуєте? Ну, не дуже часто, але два рази менше більше тематично, як там є такі цікаві, цікаві передачі, заходимо. Дякуємо. Дякуємо за ваш дзвіночок. Гарного вам перегляду. Насолодитися концертом і приходити частіше, тому що фестивалі, мені здається, вони дуже-дуже гарно дають такий хороший поштовх для людей, тому що вони зовсім по-іншому сприймають ту атмосферу. Вони приходять, там чимало людей серед слухачів, можна побачити музикантів теж з різних країн, поспілкуватись, тому що так часто трапляється, просто, можливо, не знають імена, не знають обличчя, так? Тільки на сцені впізнають. А дуже часто бувають музиканти, які сидять от поруч тебе, і ти навіть не знаєш, звідки вони приїхали, правда? Звичайно. Та в фестивалі це інша зовсім енергетика. Це кожен приїжджає зі своїми ідеями, кожен натхненно виконує свою програму. Знаєте, це щось таке дійство своєрідне таке виходить. А чи є такі от заходи для музикантів суто, які не публікуються, так, в основних афішах? Зустрічі, спілкування між собою, конференції, щось такого плану? Можливо, тоді джеми, як це можна ще назвати? Власне, не дуже характерний власне фестиваль віртуози на такі джем-сейшени, так би мовити. Це більше стосується таких джазових фестивалів. Але, звичайно, є маса зустрічей, маса творчих перетинань, маса спілкувань. Я вам більше того скажу. На фестиваль «Віртуози» цього року приїхав один, власне, це такий, якийсь такий дуже цікавий проект, який називається «Бах перезавантаження». Власне, буде виконуватися Бах у дуже незвичному виконанні. Це на фортепіано буде Олексій Ботвінов,
і Бурхан Очал з Туреччини на перкусії. Цікаво. Тобто це так вже на межі. Та, власне, Бах перезавантаження. Це справжнє перезавантаження. Ну, і цікаво, коли немає вже тих обмежень, так, суто той стиль чи той напрямок, власне, а справді відкритість, open-minded. Про це і веду. Тобто фестиваль «Віртуози», можливо, на початках був задуманий як фестиваль абсолютно форматний, такий класичної музики, але зараз він перейшов значно ці кордони, і ми тішимося тому. Ну, і тим паче, що ювілейні, то буде що послухати, на кого подивитися. Ще цікаво локації і години, так? Чи встигають люди? Тому що я розумію, що там і серед тижня є, так, концерти. Чи так все заплановано, аби було комфортно, аби всі встигали на концерт? Так, все дуже гарно заплановано. Яких спеціальних годин не придумували, бо вже це давно, як кажуть, придумано, щоб було зручно для людей. Вся інформація знаходиться на сайті філармонії, можна туди зайти і спокійно переглянути і вибрати концерт, який припаде до душі. Локація – це суто філармонія чи ще інші будуть? Так, тут переважно все відбуватиметься у залі філармонії. Тобто можна собі так на 3 тижні заплануватися, тим паче, що і абонементи, визначити своє місце, так, і насолоджуватися не тільки класичною музикою, а експериментальною в деякому сенсі. Так, звичайно. Дійшли ми до такої гарної рубрики, яка називається у нас «Бліц». Вона у нас традиційна, щоб більше і краще зрозуміти людей, музикантів, які поруч з нами, як особистостей. Отож, оригінальніший крилатий вислів для вас між музикантами. Тому що дуже часто ми навіть в стрічках, так, в соцмережах помічаємо особливі, отак всі музиканти посміхнулися, певно, камера не помітила, але я помітила. Для вас який такий є крилатий вислів? Зазвичай то з диригентами більше пов'язані. Чи є ваші? Ну, ви знаєте, тут потрібна підказка залу. Так, музиканти, певно, пригадали. Хто найбільше посміхається, діліться. Крилатих висловів. Михайло, може ти? Є дуже багато анекдотів. От. Я не буду вкладатися далі. Мені один дуже сподобався, коли сказали, що от, будь ласка, віолончеліст, перестаньте дивитись в партитуру на скрипальку, а дивіться в свої ноти. Ти щось в такому ключі. Тобто у вас ж так само відбуваються якісь такі цікаві казуси. Можливо, з репетиції щось маєте, якусь свою родзину. Ви знаєте, я просто... Ну, є загально такий стратегічний поділ музикантів. Одні грають по нотах, другі по весіллях. Добре, віджартували. Є такий жарт в ансамблі, оскільки ми часто строїлися до цимбалів, а цимбали дають в нас ля. Так оце наше ля, воно таке тяжке буває місцями. І коли 50 кілограмів? Дайте, хлопці, ля, то це означає винести цимбали на 4-й поверх. Зрозуміло, сьогодні дали ля до нашої студії. Це ми вже тепер будемо знати. Рухаємося далі. 3 композитори, які стали для вас відкриттям. Можливо, музиканти, можливо, проекти. Композитори, які стали для мене відкриттям, в принципі, чи як? Так, на загал, для вас особисто, суб'єктивно. Цікавий композитор Чурльоніс, я про нього дуже колись мало знав і майже нічого не чув. Чудовий композитор. Василь Барвінський, якого ми прізвище знаємо всі, а музики майже не знаємо. І як третього, як відкриття. Може, Стефана Косанатольського, яку ми висвітлили? Власне, я хотів сказати, що також от Косанатольський, якого ми знаємо як глибу, так, знаєте, класичної музики, то, власне, його пісні не менш вагому роль грають, ну, коли ми розглядаємо його як творчу особистість. Михайло, твої 3. Останнім часом для мене таким зірцем є такий дядько Ганс Цімер, відомий. От, Рахманінов, напевно, оскільки я піаніст, тому багато повпливав на мене. Ну, в основному я черпаю натхнення з етномузики. Тобто, мені здається, вона теж до категорії написаної кимось від нас, це та, часто невідомих авторів, але дуже філософські і глибокі такі речі, звідки можна черпати. Фестиваль, який став для вас такою пружиною, поштовхом у творчості? Конкретний фестиваль?
Ви знаєте, нема у нас конкретно якоїсь однієї концерту чи фестивалю. Це, власне, великим поштовхом до колективного такого руху вперед була, власне, співпраця з театром, з німецьким театром в Гьотінгені. Там, крім музичного матеріалу, що було цікаво, знаєте, це пізнання, скажімо так, німецького менталітету, німецького порядку зсередини. Оце, власне, дає, ну, колосальний такий, знаєте, поштовх для життя, для кожного, я думаю, з нас. Михайле? Ну, я думаю, що альфа-джаз в мене в першу чергу, оскільки я вже давно займаюся джазовою музикою. Чий концерт? Кожен по-своєму, наскільки яскраві кожного року виконавці, стилістично, там, технічно, з різних континентів. Минулого року от є одна яскрава постать, яку найбільше запам'ятали? Думаю, так. Для мене це був Пакіто де Рівера. А, так він. От, з його музикою. Ну, яскравий такий. Я просто здавна, ну, слухаю його музику, його альбоми, і от коли я дізнався, що він приїде, це, ну, я не міг повірити, що це може так бути. Тому для мене він. Якщо фестиваль ототожнювати із якоюсь певною мелодією чи то піснею, то для вас особисто віртуози – це яка композиція? З одною піснею. Ну, або мелодією. Так складно сказати одною мелодією передавши, але я би, можливо, Моцарта якусь мелодію взяв все-таки, наприклад, маленьку нічну серенаду. Такий світлий образ. Михайло, тобі ми завдання ускладнимо. Ти за роялем, зіграй нам ту мелодію. Яку, з якої ти ототожнюєш віртуози фестивалю? Це має бути класичний. Як ти відчуваєш? Який він для тебе? Рухаємося далі. Серед колективів, виконавців і програм цього року, що найбільше хотіли б послухати? На який концерт потрапити? Я, власне, не так акцентував на цьому дуеті Ботвінова і Бурхана Очала, то я хотів би, власне, піти і послухати, як воно відбувається наживо. Так, в інтернеті, звичайно, є ролики, але як от воно наживо, цей Бурхан Очал там цілу сцену заставляє різними автентичними інструментами, як воно з тими мелодіями Баха переплітається, і це все наживо, звичайно, було б дуже цікаво глянути. Михайло. Я погоджуюсь з Андрієм, оскільки якусь таку традиційну класичну музику ми завжди можемо послухати, от ці експерименти були цікаві. Ну, можливо, варто ще, знаєте, сказати про фестиваль, бо ми так ніби стороною обійшли, ніби це і не відбувається. Ясно, що приїжджають наші знані солісти Вікторія Лук'янець. А також дуже цікавим буде концерт баса-баритона з Великої Британії. Павло Гунька приїжджає, такий славний баритон. Тому і на ці концерти, звичайно, ми запрошуємо. Ще дуже цікаво запитатися, яка панує атмосфера в самій філармонії, тому що я розумію, що до концерту потрібно готуватися. Кожному потрібно хоча б там одну-дві репетиції, зробити саундчек. Скільки, як оце виглядає, та інша сторона медалі фестивалю? Я вам скажу так, десь приблизно з 8:30 до 21:45 філармонія гуде. Без перестанку. Тобто з самого-самого раночку? З самого раночку, так. Тобто з 9:30 до 9:50 вечора філармонія просто гуде. Ну, я розумію, що попри фестиваль ще ж функціонують колективи, які є в самій філармонії, так? Звичайно, це... я про них також говорю. Тобто з самого ранку? Так, ви знаєте, філармонія звучить. Мені цікаво просто гості, як вони працюють. Тобто скільки їм часу дається? Це одна репетиція, тільки саундчек, чи вони мають можливість ще до того пограти за день, за два? Як вас це буде? Звичайно, що є можливість пограти за день, за два. Дехто приїжджає і за тиждень наперед, щоб трошки подивитися на, зрештою, подихати атмосферою старовинного Львова. Люди ж куди приїжджають, приносячи з собою своє, і хочуть дійсно пізнати, про яке ми вже все говорили, пізнати наше місто.
Тобто в такому це, звичайно, абсолютно, в такому також. Дуже приємно було дізнатися про цей фестиваль, а ще приємніше, що ми ще маємо гарну нагоду послухати ще одну композицію на завершення. Що це буде? Та ми, напевно, на завершення заграємо таку драйвову коломийку Олександра Божика. Послухаємо. Thank you.
Дякую за таку запальну композицію. Нагадуємо, що вже наступної п'ятниці у нашому місті стартує надзвичайний, гарний, ювілейний 35-й фестиваль «Віртуози». Впродовж 3 тижнів на вас чекає чимало музики, не тільки класичної, а вже із нотками джазу, етніки, експериментів, так, і цікавих програм. Сьогодні з нами був академічний інструментальний ансамбль «Високий замок». Подарували вам такий гарний, чудовий настрій. Ну, і маєте можливість ще всіх запросити на концерти, нагадати, коли відбувається відкриття. Так, ми всіх запрошуємо 26 травня, це четвер, о 19 годині у Львівську обласну державну філармонію, концертний зал імені Людкевича. Концерт «Високий замок», антологія «Подорож часом». Ласкаво просимо. Слухайте якісно, будьте музичними. На цьому сьогодні все. Побачимось. Па-па!